Поки школярі 5-10 класів Хуської гімназії вже подумки на канікулах, 11-класники розслаблятися навіть не збираються. Попереду найвідповідальніший період – успішна здача ЗНО та вступ у вищий навчальний заклад. Я лише недавно вирішив, які предмети я буду складати і куди буду вступати, до якого навчального вузу. Оскільки цього року у нас було дистанційне навчання, то, звісно, воно було набагато важче, але завдяки нашим вчителям, які розуміли, що в нас ЗНО і нам потрібна їхня підтримка та допомога, вони, звісно, допомагали нам. Справді, цьогорічним 11-класникам навчання давалося непросто. Тільки найбільш завзяті учні змогли повноцінно опанувати шкільну програму самотужки. Ми швидко адаптувалися, але було незвично, тому що в школу ходити зручніше. Тому що немає спілкування живого, є лише онлайн-спілкування, а це не той. Ну, взагалі, коли було дистанційне, з одного боку, я дуже сумувала за школою, друзями, взагалі шкільною атмосферою, але зручніше навчатися, як на мене, вдома, особливо підготовка до ЗНО. Я зосереджувалася на більшість на тих предметах, які мені потрібно зараз здавати, і багато, ну, підтягнула свій рівень, так сказати. Ну, але не вистачало живого спілкування і друзів. Випускники, які закінчують школу у 2021 році, обов'язково мають здати ДПА у формі ЗНО із 4 навчальних предметів – українська мова або українська мова і література, математика, історія України або іноземна мова за вибором учня, а також один із навчальних предметів на вибір. Майбутні абітурієнти визначаються з предметами в залежності від вузу, у який планують вступати, та вибраної спеціальності. Якось, до прикладу, Олександр, хлопець у майбутньому, бачить себе інженером-проєктувальником. Вже навіть визначився, куди буде вступати. Вступатиму за кордон, швидше за все, бо бачу більше перспектив, але якщо не складеться, то звичайно в Україні. Знову складатиму з історії української математики та географії. Історію складаю, бо вона мені подобається. Більше від усіх, ну, українську мушу, математику теж мушу, ну, а географію, бо четвертий обрав. Хоч і програма ЗНО кожного року подібна, деякі новації все ж з'являються, до яких майбутнім абітурієнтам слід бути готовими на всі 100%. Цього року вперше учні складають ЗНО з української мови або ЗНО з української мови та літератури. І змінений формат завдань, додано завдань із візуалізацією, додано тексти для читання мовчки зі схемами, таблицями, мемами навіть. Додано завдання для тих, хто складає літературу, коли треба давати письмові відповіді на запитання до тексту, не тільки тестові. Основна сесія ЗНО розпочалася 21 травня і триватиме аж до 15 червня. Школярі вже встигли здати тестове оцінювання з хімії, іноземних мов, зокрема англійської та навіть математики. Попереду на них чекає здача української мови, мови та літератури, історії України, географії, фізики та біології. А потім розпочинаються вступні іспити у вищий навчальний заклад. Варто додати, вони триватимуть з 1 липня по 13 липня включно.